Про що сьогодні поговоримо? Ну, давайте, по-перше, більш детально поговоримо про промптінг, от які там є нюанси стосовно створення візуальних речей, скажімо так, да? Е, Зображення, відео, аудіо. Потім поговоримо загалом, як штучний інтелект впливає на різні професії, да? От. Які там є нюанси, тому що, скажімо так, в кожній з професій, в кожній галузі є свої нюанси. І про це поговоримо. Отже, так. Ем, ну, власне, почнемо з визначення, я вже сказав. Промптінг – це формулювання текстового запиту, який ми надсилаємо генеративній моделі, щоб отримати результат. Там зображення, відео, аудіо, текст. І от, щоб ефективно промптити, треба розуміти, що відбувається всередині моделі. Тобто вона не розуміє мову так, як людина, у неї нема свідомості чи життєвого досвіду. Натомість вона навчена передбачати, який результат найімовірніше відповідає опису. Кожне слово в промпті звужує простір можливих варіантів. Напишете просто слово кіт, модель згенерує будь-якого кота, да, в будь-якому стилі. Тобто вона візьме щось таке найбільш розповсюджене, то, що їй зустрічалося під час навчання, да, усередині якісь варіанти. А якщо ви додасте до опису там, рудий кіт на підвіконі, так, то там, вечірнє світло, акварель, да, і результат стане набагато, скажімо так, передбачуваним. Ем, ну, Важливий нюанс є, да? Це порядок слів. У більшості систем елементи на початку запиту отримують більшу вагу, тому головну ідею ставте першою, а деталі далі. Ну, і треба прийняти за основу той факт, що промптінг – це процес ітеративний. Да? Тобто рідка перша спроба дає ідеальний результат. От. І досвідчені користувачі сприймають кожну генерацію як чернетку, яку можна доопрацьовувати, змінюючи формулювання, деталі, параметри. Саме ваша готовність до такої довгої, скажімо так, ітерації, да? А не одразу пошук якоїсь магічної фрази з першого разу відрізняє того, хто добре промптить. От. Е, Ну, тобто, уявіть модель не виконавцем наказів, да, а от таким начитаним співрозмовником без спільного з вами досвіду. Тобто вона бачила мільйони, так скажемо, заходів сонця, але не має спогаду саме про той, який ви, власне, уявляєте. Ну і різні моделі навіть в межах однієї модальності по-різному зважують синонім там яскравий чи насичений і можуть дати помітно різний результат. Хоча людині вони здаються майже тотожними. Да? І саме тому досвід роботи з конкретним інструментом, але не лише загальне розуміння принципу і визначає якість результату на практиці. Я вчора давав таблицю, де ви можете бачити, значить, всі різні моделі, там топові моделі, більш, скажімо так, бюджетні або, скажімо так, гірші по якості. Да? Ну, це поняття відносне, і ви маєте розуміти наступну річ, що та модель, яка вчора ще була, скажімо так, на другому порядку, ну, другому місці чи третьому, сьогодні може завдяки якійсь новій функції стати першою. Да? От. І тут такий процес, він не сталий, він такий дуже мінливий. І тому потрібно весь час, скажімо так, якщо ви цікавитесь даною темою, підписаним бути на блогерів, які саме, скажімо, надають актуальну інформацію в тій чи іншій галузі. Е, Кожна модальність, вона має свої особливості. Давайте розберемо загальним принципом роботи, значить, саме по створенню таких речей, як зображення, відео і аудіо. Да? Спільне в них те, що в основі завжди опис, да, природною нашою мовою. Тобто процес він інтерактивний, як я вже казав, а результат він чутливий до порядку слів. Але давайте
Далі подивимося, значить, в чому вони суттєво розходяться. Значить, в зображенні ми оперуємо статичною композицією. Тобто важливий стиль, ракурс камери, да, освітлення, деталізація об'єктів, кольорова палітра. Е, ну, тобто це одна заморожена мить, можна сказати. Да? І завдання наше максимально точно її писати. Ем, Вже у відео до цих параметрів додається новий вимір це час. Да? Тобто відео це вже щось тривале, да? Воно має свою тривалість. Ем, ну, додається час. Тобто важливо не як виглядає кадр, да? А що відбувається протягом кількох секунд, якщо мова йде про відео. Да? Який рух камери, яка динаміка, чи є перехід між сценами. Да? Тобто рух камери, рух об'єкта, значить, ну, що про об'єкт ми не кажемо, але якщо ми, скажімо так, беремо з точки зору камери, е, то вимір іде саме з цієї позиції. Да? Динаміка мається на увазі, е, скажімо так, зміна швидкості, да? Зміна швидкості і зміна напрямку. От. І чи є перехід між сценами. Це вже ускладнює промпт, адже модель має утримувати узгодженість об'єктів у часі, а не лише в просторі. От. Щодо аудіо. Аудіо зовсім інша історія. Тут візуальні терміни на кшталт там, освітлення просто не працюють, да, розумію, з відомих причин. Натомість ми говоримо про тембр голосу, да, тембр мовлення, настрій музики, да, можна писати настрій, конкретні інструменти, паузи. Тобто у кожній модальності свій словниковий запас, да, словних термінів і володіння ними є окрема, скажімо так, навичка. Ну, окремо звертаю увагу на мультимодальні проекти, коли потрібно узгодження зображення, відео, озвучення для одного продукту. Тут критично важливо тримати єдиний стиль і словних термінів між всіма промптами. Інакше елементи проєкту почнуть, скажімо так, розходитися один з одним. Да? Практична порада. Перш ніж генерувати щось у будь-якій модальності, складіть короткий, значить, стильовий бриф, да, на кілька речень. Бриф – це короткий опис, да? Короткі завдання. От коли графічний дизайнер отримує завдання від замовника, він тобто складає бриф. Да? Е, тобто базові кольори, настрій, темп. Да? І це треба, скажімо так, вкласти і в зображення, і в відео, і в аудіо, да? Для того, щоб це було узгодженість певна. І значить, саме такий підхід ми розберемо в реальному кейсі подальше. Тепер про, власне, промпти для зображень. Да? Значить, розглянемо структуру якісного промпту для зображень, тобто анатомію. Да? Уявіть, що ви описуєте кадр художнику, який ніколи не бачив того, що ви маєте на увазі, і не можете перепитати. Да? Все треба сказати одразу і чітко. Перший блок – це суб'єкт, тобто головний об'єкт зображення. Тут максимальна конкретика, не просто жінка, да? А жінка середнього віку в діловому костюмі. Другий блок – це дія або стан. Що робить суб'єкт? Чи в русі він, чи в спокої, да? Яка поза, чи вираз обличчя. Третій блок – середовища, де відбувається сцена. Інтер'єр, міський пейзаж, студія з нейтральним фоном. Да? Четвертий блок – стиль, художній напрям. Це може бути фотореалізм, акварель, тривимірний рендер, аніме тощо. Да? Це один із найпотужніших важелів впливу на результат, і вказувати його варто, скажімо так, явно. Да? П'ятий блок – це композиція і ракурс. Крупний план чи загальний вигляд, зйомка згори чи знизу, симетрія чи динамічна діагональ. Шостий блок – освітлення і атмосфера. Там, холодне неонове там, підсвічування, да? Золота година, м'яке студійне світло і так далі. Да? І останній блок це технічні уточнення. Це роздільна здатність кадру, зображення, імітація камери, співвідношення сторін.
Який тут рекомендований порядок описання, значить, промпта? Суб'єкт, дія, середовище, стиль, композиція, світла і наостанок технічні деталі. Ну, це не жорсткий якийсь закон, але саме такий от порядок найкраще узгоджується з тим, як моделі зважують елементи промпту. Для простих задач цілком достатньо 3-4 блоків, там, деталізація решти лише може перевантажити ваш запит. Да? Тобто, коли результат виходить не таким, як очікували, ця структура допомагає швидко продіагностувати проблему. Да? Пройдіться по кожному блоку і запитайте, чи достатньо конкретно він написаний. Да? Ну, найчастіше проблема ховається саме в блоці стилю чи освітлення. Да? Стилю чи освітлення. Щодо стилю, композиції, освітлення і ракурсу. Да? От ці 4 параметри давайте трошки задивимося. Почнемо з стилю. Значить, найпоширеніша помилка початківців це записувати стиль розмитими словами. На кшталт гарна чи якісна. От. Модель не знає, що для вас означає гарно, натомість чудово вона розуміє конкретні терміни. Там, олія на полотні, акварель, плакат в стилі арт-деко, да? Ну і так далі. Є цікавий прийом комбінувати два стилі в одному промпті. Наприклад, фотографія в стилі кіноплаката 80-х років. Так можна. Далі композиція. Тут працює кінематографічна термінологія. Загальний план показує сцену повністю, крупний план обличчя чи деталь. Корисно знати також правила третин. Тут от якраз правило третин. Значить, про що воно? Головний об'єкт не в центрі, а на перетині уявних ліній кадру. Далі, негативний простір. Він описує порожню ділянку, яка балансує композицію і лишає місце, наприклад, для тексту. Освітлення. Скажімо так, ну, найбільш недооцінений параметр, хоча він формує емоційний настрій. Да? От, наприклад, золота година, да? Вона дає теплий ефект. Контрове світло створює драматичний силует. М'яке розсіяне світло. Воно пасує для портретів. От, а різке студійне світло, воно додає певної напруги. Да? І ракурс це кут, під яким ми ніби дивимося на сцену. Так? Я отут в другому модулі прикріпив всі ці. Тут у нас є термінологія камери для генерації зображень і відео. Вчора я вам давав в тій базі знань, яку я вам там при вновшенні кинув, да? Від штучки інтелект. Тут так само прикріплена термінологія, значить, що вони означають? Да? Фокус на яких, скажімо так, деталях він створює, да? І яку роль він відіграє, тобто як він психологічно впливає на глядача. Да? Вот. Тобто є, якщо описувати англійською мовою, тобто є певні термінологія, і отут наведені, значить, ну, тобто пояснення цієї термінології. Да? Отже, повертаємося до нашої презентації. Тобто ракурс, він кут, під яким ми дивимося ніби на сцену, погляд знизу вгору дає, що додає? Ну, таку велич. Да? Погляд згори вниз робить об'єкт вразливим, да? Або дає ефект огляду всієї сцени. Свідоме комбінування цих 4 параметрів, і є момент, де закінчується випадковість, да, і починається керована ваша власна творчість. Ну, тобто я раджу потренуватися на цих параметрах окремо. Да? Візьміть один сюжет, наприклад, людину біля вікна, і згенеруйте кілька варіантів, да? Змінюючи лише освітлення. Там, вдень, на заході, під місяцем. Да? Це займає кілька хвилин, зате наочно показує, наскільки сильно один параметр змінює ну, таке звучання сцени. От така практика, вона найшвидше формує ту інтуїцію, про яку ми говорили раніше. Є певний, скажімо так, базова термінологія.
Зафіксуємо цей базовий словник терміну для роботи з будь-яким генератором зображень. От ці слова ви бачите, можете побачити в інтерфейсах сервісів і в чужих промптах. Seed – це зерно. Це число, яке визначає початковий стан випадковості генерації. Так? Як би це не звучало. Тобто зафіксуйте той самий сіт і той самий промпт і отримайте той самий результат, що корисно для повторення так, вдалого варіанту. Значить, тобто це таке число, яке формує випадковість, тому що ви не отримуєте одразу, тобто кожного разу ви будете отримувати навіть при одному тому самому промпті різні результати. І якщо ви це число ви будете вказувати, то відповідно цей результат ви будете фіксувати, а не отримувати різні. Тобто це, скажімо так, певна ID такого результату. Да? Аспект третього співвідношення сторін, тобто формат кадру. Наші всі екрани комп'ютерні, це 16:9 для відео. 1 до 1 це для соцмереж, і 9:16 це для сторіс. Weight, тобто вага слова, тобто це коефіцієнт, який підсилює або послаблює вплив терміна на результат. Наприклад, коли модель ігнорує якусь деталь, якраз ми, значить, цей weight, коефіцієнт, який власне підсилює вплив на результат. Наприклад, коли модель ігнорує якусь деталь, я вже сказав. Тобто негативний промпт, негатив промпт – це перелік того, що на зображенні бути не повинно. Детальніше ми потім розглянемо на наступному слайді. Upscale – це збільшення роздільної здатності готового зображення без втрати чіткості. Тобто, якщо у вас розмите зображення, ви можете знайти модель, яка має цю функцію апскейлінга, і, відповідно, значить, зробити апскейл. Є і онлайн-сервіси, які Upscale Media, наприклад, де ви можете своє зображення завантажити розмито і спробувати його зробити більш точним, підвищити чіткість. А також ця функція є і в моделях. Як окрема функція. Далі. Інпейнтинг, якщо ви зустрічаєтесь, то це локальна перемальовувальна ділянки зображення, коли решта кадру не змінюється. Ми можемо взяти будь-які моделі, там вже GPT можемо взяти, сказати там, зробимо. І буквально тобто, я показував вчора Gemini, і там є можливість вибрати зразу стиль, в якості такої, тобто ми вибираємо стиль, і потім можемо взяти, застосувати наш референс, як зображення, а можемо просто продиктувати, Тобто ми скажемо так, створи зображення, чекайте, у мене свого помічника. Значить, ми можемо взяти будь-яке зображення в якості референса, Давайте зараз я знайду щось там. Так, от якась людина, От такий портретний референс. Я скажу, застосуй в якості референса прикріплене зображення, візьми з нього стиль і співвідношення сторін, і застосуйся до зображення жінки віком 40-50 років, яка могла проживати на півночі Європи в 17 столітті. Отак от. Тобто зараз подивимося, що з цього вийде.
Так ми поступаємо в будь-якій ситуації, коли маємо справу з генератором зображень. Да? Тобто ми, по суті, міняємо з тих складових, які має зображення, несе з собою, ми міняємо об'єкта. Да? А все решта, тобто я, бачите, не зазначив освітлення, я не зазначив ракурс. Да? За замовчуванням він би не мав цього, скажімо так, поміняти. Коли ми запускаємо, тут включається вбудована модель Images 2, тобто передова модель. Бачимо, да? Тобто я взяв за референс і отримав результат. Якщо я візьму це зображення, скажімо, в більшому масштабі, от, чи дозволяє нам він зробити корекцію. Да? От тут є кнопка редагувати, і якщо я кажу, от в цьому моменті от помічаю певну ділянку, да? От, ну, тут не так це трошки працює, він не дає мені помітити, це скоріше для стирання, але деякі, скажімо так, давайте Copilot скоріше візьмемо, деякі моделі дозволяють зробити оцей апскейлінг, да? Коли ми помічаємо ділянку і там можемо щось з нею зробити. Ну, от я раніше генерував, давайте, хлопці, що там. Є ще поняття inpainting, я про це кажу, да? А є outpainting. Якщо у нас зображення потрібно збільшити на ту ділянку, де воно ще не присутнє, да? Там розміри, да? То це називається outpainting. Якщо нам потрібно щось поміняти всередині ділянки, то ми, ну тут теж я бачу присутні. Якщо всередині ділянки, то відповідно ми її помічаємо, кажемо, тут от намалюй мені, ну що там намалюй? Намалюй там. Зараз давайте ми Gemini перейдемо. Потрібен конкретний якийсь приклад. Так. От, так, тут теж painting як такий не присутній. Ну, зато давайте я продемонструю, як виглядає. Бачите, що я зробив? Я взяв своє зображення, я взяв зображення, яке я там згенерував в ChatGPT, да, і сказав, зроби так, щоб я от стояв перед хлопцем і щось йому там доводив. Да? От. Е, Таким чином. Тобто я взяв і в одному зображенні так, зібрав персонажів. Да? Е, так, ну тут теж цей endpainting не присутній. Тобто, одним словом, я помічаю ділянку і починаю працювати з тою ділянкою. Ну от, дивіться, у нас є з вами в Viber така емблема, я просто поміняв дати, просто вказавши початок і завершення курсів. Так, повертаємося далі. Так, ну от бачите, я використав як референс того чоловіка, отримав жінку, да? Тобто це референс image, це референс зображення, файл, стиль чи композицію, якого модель враховував під час генерації. І останній термін це консистентність, да, або узгодженість. Тобто це здатність зберігати однаковий вигляд персонажа в серії зображень. Це критично важливо для, наприклад, коміксів там, чи ілюстрацій. Да? От. Ем, Тобто ви навіть можете, якщо це мова йде про якусь людину, яку ви знаєте, і можете сфотографувати або себе, да?
Ви себе фотографуєте з різних ракурсів, робите ну, таке полотно з собою, да? І потім, коли ви хочете зробити з собою відео, ви оці всі зображення, або це полотно прям, да, коли як сітка вони представлені всі разом, да? Уявіть собі, що це полотно, і ви тут просто повернуті лівим боком, правим боком, задньою частиною обличчям вперед і так далі. Да? Під різними кутами, можете знизу, зверху, збоку, знизу і так далі. І оцей ну, цей канвас, да, прикріпити під плюсик до моделі, яка генерує або відео, або зображення, і сказати там, от ти маєш помістити цього героя, там, я не знаю, на лісну галявину, там, яка там щось там грає з дитиною, грає в футбола і так далі. Да? І оця от узгодженість, вона якраз береться через різні ракурси, які ви собі надали, да? От, для цього персонажа. Е, Тому що оця узгодженість, вона от дуже, скажімо так, оце критичний момент. Це от слабке місце всіх моделей. Може бути ситуація, коли на одному кадрі людина одна, а на другому вона інша. Ну, це просто все ламає, скажімо так, да? Тому треба зафіксувати, надати для моделі якомога більше такого от матеріалу. Мається на увазі героя в різних ракурсах, щоб вона не помилилася, коли буде його промальовувати. Да? От. Е, Ну, в різних сервісах назви можуть відрізнятися. Значить, то, що в одному там називається варіації моделі, в іншому це ремікс може називатися, мікс. Да? Хоча за цим завжди стоїть одна і та сама ідея. Тобто, при знайомстві з новим сервісом раджу вам одразу звірити з документацією, яка там називає, називає всі ці базові поняття, да? Щоб вам заощаджити час або плутанину, або розібратися безпосередньо на сайті. Ем, Що значить негативний промпт і як прибрати зайве? Ем, Тобто це список слів, які повідомляють моделі, чого на зображенні бути не повинно. Найкласичніші застосування це усунення технічних дефектів, да? Розмитих деталей, спотворення кистей рук, буває, що і пальці зайві бувають, да? І симетричне обличчя зустрічаються. Да? Якщо регулярно отримуєте зображення з певним дефектом, додайте цей термін у негативний промпт постійно, да? Як частину шаблону. От. Другий рівень це виключення небажаних елементів, які модель любить додавати за замовчуванням. Наприклад, ви можете сказати без тексту, без водяних знаків, без рамки. Да? Це особливо корисно для комерційного використання. Е, Важливий нюанс. Негативний промпт не якась там чарівна паличка, да, яка виправляє суперечність в основному описі. Тому його потрібно весь час, скажімо так, додавати, якщо ви помітили, що модель, їй притаманно робити якісь небажані деталі. Да? Тобто, якщо в позитивному промпті ви пишете яскраве сонячне освітлення, а в негативному додайте без тіней. Да? Е, Тобто результат вийде, скажімо так, трохи дивним, бо умови вони конфліктують. Спочатку перевірте основний промпт на протиріччя, і лише потім працюйте з негативним списком. І не варто перевантажувати його десятками термінів. Коли список переростає там, в 25-30 пунктів, керованість вона знижується. Да? Скажімо, хоч це і парадокс, але так воно стається, звичайно. Оптимально тримати від 5 до 10 точних пунктів цього негативного пункту. Такий лайфхак. Заведіть один базовий набір негативних термінів для майже кожної генерації. Наприклад, спотворені руки, зайві кінцівки, там, розмиті деталі, низька якість. От. Це вам дає таку страховку від найпоширеніших дефектів. А вже поверх додаєте специфічний пункт під конкретну задачу. Такий підхід він заощаджує ваш час і підвищує середню якість результату без зайвих зусиль на кожній окремій генерації.
До речі, в частині сервісів негативний промпт він винесений в окреме поле інтерфейсу, тож перевіряйте документацію конкретного інструменту, перш ніж шукати це поле для навчання. Ну, для навчання, ну, навмання і, скажімо так, тикати по кнопках, не розуміючи, що вони означають. Ну, якщо ми порівняємо сервіси, наприклад, візьмемо 4 найбільш популярних сервіси генерації зображень, щоб ви могли свідомо обирати інструмент під конкретну задачу, да, не користуватися одним і тим самим просто за звичкою. Да. От Midjourney традиційно лідирує за художньою естетикою і атмосферністю. Да. Хоча Midjourney, якщо ви в ту табличку заглянете, він є платним, він починається з $10. Да. От. Але він, як на мене, дуже класний, він дуже промальовує, він ну, от фотореалістичність у нього, да? Художня естетика, атмосфера. У нього є свої коди. SREF вони в кінці додаються. От можете побачити, як виглядає, якщо задасте промпт, як виглядає ну, задасте пошук, як виглядає промпт для Midjourney, то там є свої коди. Вони що означають? Коли ми не описуємо всі деталі стилю, да, і тону, а закодовуємо в певну комбінацію, да? Тобто, от виглядає так, таким чином. Коди. Ну і от якщо ми побачимо, бачите, тобто от є певний код, клікнемо на зображення, да, і оцей код буде означати саме в такий стиль. Да? Ви можете за натхненням йти на сайти там, типа, ну, все, що вам віддає Google, можете йти на Pinterest. Pinterest це сайт теж для натхнення, для графічних дизайнерів, для людей, які, скажімо так, шукають якісний контент. І создаватись тут свої мудборди, тобто дошки для, скажімо так, для натхнення. Да? Далі, що стосується Midjourney, я сказав, ви можете піти на їх сайт, але він з десятки починається, ви тільки можете подивитися, чи взяти якийсь референс собі, ну, як відправну точку для вашої генерації. Можете заплатити цих $10 або шукати платформи, або шукати платформи, які, ну, бачите, знижка яка. Це якщо ви платите за рік одразу, да, то у вас буде такий дисконт. От, а якщо не платите, помісячно будете платити, то відповідно 10. Да, ви можете піти в Explorer там і подивитись на чужі роботи. Да? От. І коли ви бачите чужі роботи, бачите, це Midjourney. От наскільки якісно він робить контент. І от ви клікнули, все, от ви берете оцей от промпт собі. І десь його починаєте тестувати. Куди можна зайти? Ну, можете зайти на POE, да? Давайте я вам буду трошки кидати. Значить, ви можете зайти на POE. Секундочку, зараз. Що Європу знайду. Тобто є такі платформи, які містять в собі, скажімо так, є дахом для інших, ну, для всіх моделей. Да? POE це від кого вони? Від платформи. Зараз згадаю від таких. Quora, да? Є платформа Quora, це платформа, ну, типа, такого плану, як і Reddit, де люди обмінюються думками, такого форумного типу. Да? Дивіться, ви платите тут один, скажімо так, за платформу одразу. Да? Ви можете заплатити тут
Є безкоштовні ці токени або монети. Ну, їх там мало. Вони там, здається, 300 в день дають. Да? От. А так іде оплата за. Зараз я зайду. Влаштування і крейт. Зараз. Ну, ви можете платити окремо за оці поінти, да? Ну, от, мені треба було там щось зробити побільше. Я от заплатив там $5 заплатив і собі генерую щось. Да? От вам дається в день 10 тисяч цих сразу поінтів. Да? Ну, це доволі багато, якщо ви. Тобто вони влаштовані як? Тут у нас є. Вони розбиті по категоріях. Да, ви бачите, ви можете зайти імідж і погенерувати зображення у всіх цих моделях. Да? Ви можете зайти в відео, погенерувати. Тобто ви не за кожну платите, як на офіційному сайті. Да? Там десятка, там двадцятка, там двадцятка, там двадцятка. Це дуже накладно, да? Якщо ви так от платите за кожну із моделей. Ви платите за платформу, а вони вам вже дають можливість погенерувати. Щось аудіо, щось програмінг, от, якісь є асистенти, боти, ну і так далі. Ну, давайте ми попробуємо знайти тут, чи є тут Midjourney. Midjourney, давайте пошук. Ну, щось не спостерігаю. Ну, давайте Grok. Тобто я даю промпт, який там позичив десь. Знову ж таки, ви можете за промптами ходити в Telegram, і в Facebook, і ті сайти, які я вам вчора показав, і куди ще? І самі писати ви можете, да? От. Ну, отак він згенерував, і це не є Midjourney. Якщо порівняти, я б сказав, що Midjourney, воно більш якісне. Бачите, от якість в чому проявляється? Натуральності, да? Натуральності, скажімо, фотореалістичності. Якщо я не в стані розрізнити, що це реальне фото чи ні, то можна сказати, що модель працює. Ну, а тут от все ж таки я бачу цю штучність. Да? В принципі, тут бачите, як він влаштований цей POE, що ви можете звідси з результата вже зробити кілька інших речей. Topaz – це апскейлінг, це покращення чіткості. Да? Ви зразу можете заанімувати отриманий результат. Ви можете порівняти з іншою моделлю, знов порівняти. Да? Робити ремікс, про те, що я вам казав на слайді. Да? Е, Тобто ви можете що зробити? Взяти ще, прикріпити якісь референси і сказати там собака не на глобусі, да? Або на глобусі хай залишається, а в фоні прикріпити якийсь референс, там, ну я знаю, якийсь ліс, чи якесь там поле, да, чи щось там, космос. І воно і тоді от ремікс в цьому буде відображати, що буде два зображення зведені до одного. Да? Далі є платформа Кабіна. Кабіна це українська платформа. За неї можете чи туди зайти, подивитися, як воно працює. Далі я час від часу буває користуюсь Ой, секундочку. Е, Користуюся платформою, яка називається Chat LLM. Там вхід $10. Там вхід $10. Chat LLM. Chat LLM Abacus AI. Там Midjourney точно є. Ну, скажімо так, моя робота не настільки, скажімо так, мої потреби не настільки, щоб я кожного там місяця платив. Ну і є, зрештою, що там треба дуже щось згенерувати, ви можете піти на той же чат GPT чи Gemini і погенерувати, якщо якість, скажімо так, для вас не дуже, ну, дуже зараз в нагоді, да, в потребі. Причому той же ChatGPT Images 2
Він вже дуже-дуже добре справляється з генерацією тексту дрібного, да? Причому українського, тобто кирилицю дуже добре генерує. От. Звертаю увагу, це дуже хороший сервіс. Ну і інші сервіси існують, це не обмежується цими трьома, да? Ви можете пошукати їх аналоги. Це, тобто, я кажу, принаймні ті, які я сам особисто випробував. Да? Ем, Повертаємося до теорії. Ну, DALL-E – це сервіс від ChatGPT. В чому його перевага? Перевага його в тому, що, ну, скажімо так, він точно слідує деталям опису, у нього є точні композиції, текст зображення, про що я сказав, що текст, скажімо, дуже добре зараз вимальовується. Да? От. Далі, ну, Stable Diffusion для тих, кому потрібна максимальна гнучкість і локальний контроль. Промпти тут часто будують тегами через кому, а модель дає найбільш можливості для точного перемальовування через inpainting. Да? Тобто, якщо ми візьмемо, давайте його погуглимо Stable Diffusion. І давайте ми референс в пам'яті ще сидить. Ні, не сидить. Давайте ми його візьмемо. Так. Так, давайте ми щось таке цікаве візьмемо. От дивіться, тобто я кажу. Тут навіть от зможки, да, все це. От в чому, скажімо, ті моделі, які раніше були, в чому вони програвали? В тому, що шкіра була такого воскового відтінку, да, вона штучна, гладка, неприродня, да, такого не буває. Е, Всім зрозуміло, що шкіра вона має певні дефекти природні, да, там цятки, зморшки і так далі. Да. Це якраз і надає природності. От беріть цей портрет фотореалістичний, бачите, от написано. Фотореалістичний портрет молодої жінки. Да? І пробуйте в інших різних моделях по тому списку, що там надано було. Да? І дивіться, як воно, яка, значить, з них краще цим може впоратись. І складайте, скажімо так, свій власний перелік якості моделі. Ну, давайте ми візьмемо Stable Diffusion. Ставимо. Бачите, що тут є? Ми можемо відео генерувати і референсне зображення під плюсик додати, брати з нього стиль, об'єкт, ну, ті складові. Ну, базова модель. Так, стиль. Бачите, стиль можна і так взяти. Або я прописав його в промпті, то я, значить, відповідно, і не буду його, скажімо так, прописувати. Бо в промпті він, ну, не буду його під кнопку вкладати, бо він і так прописаний. Да? Ну і співвідношення сторін. Давайте 9 на 16. Ну, давайте 1 на 1. І скільки варіантів? Так, він скаже, ти не зареєструвався. Зараз зареєструємося. Все. Два варіанти тут було. Watermark він додасть. Я думаю, що прибрати watermark це в платних планах. Отак він бачить. І бачите, тут теж одразу зображення відео, одразу ліпсінк це функція синхронізації. Це для відео, коли людина промовляє, да, текст має співпадати з рухом губ. Да? Ну, тобто ліп це губи, синхронізація. Да? Remove background прибирає цей фон навколо. Enhance image це upscaling, це саме, да? Upscaling, тобто покращення якості. Uncrop expand це ну, розширення. Expand це розширення, або по-інакшому називається
outpainting, да? От, що називається, да? Unpainting чи expand. Ну, поміняти стиль можна, і давайте ми. Ну, давайте приберемо фон, да? Ну, так само непогано вийшло. Ну, просто реальна фотографія, як сказав, да? От, і фотографія йде куди? На паспорт можна. Да? Так, енкроп. От бачите, це у нас отаке оригінальне, а можна зробити отак. От, отак можна зробити, да? Expand. Якщо наші монетки там ще 6 монеток, да? І ви бачите, він ресетинг через 24 години буде знову вам якісь монетки накидуватись. Да? Тобто кожного дня будуть якісь безкоштовні у вас можливості для генерації. Там, де стоять такі зірочки, це, я думаю, в платних планах помічені. От, якісь є фотоефекти. Зараз побачимо, як він поміняє нам. Бачите, тобто це вже в такому вигляді. Ну і відео можна погенерувати. Да? Ну, ми до відео дійдемо пізніше. Є ще Adobe Firefly від компанії Adobe. Чим відрізняється фокусом на безпечність для комерційного використання. Тобто вони навчені мінімізувати юридичні ризики, а промпти тут зазвичай найпростіші і описові. Тобто головний висновок, який я хочу, щоб ви винесли, не існує єдиного найкращого генератора зображень. Да? Скажімо так, питання не в тому, який сервіс об'єктивно сильніший. А яка задача стоїть перед вами прямо зараз? Атмосферна там ілюстрація, чи точна композиція з тексту, глибина кастомізації, да, чи якийсь безпечний комерційний матеріал. І досвідчені користувачі тримають в арсеналі кілька інструментів, да, і свідомо перемикаються між ними залежно від етапу проєкту. Наприклад, спочатку швидко напрацьовують варіанти композиції в Midjourney, а потім переносять обрану ідею в Stable Diffusion для опрацювання деталей. От. Ну, тобто я вам раджу виділити час на тестування 2-3 сервісів на одній задачі. І, значить, от це відчуття різниці в поведінці кожного вам дасть глибше розуміння, таке практичне, ніж теоретичний такий опис. Є сервіси, наприклад, які генерують векторне зображення, да? От. Тобто все, що ви бачите, як фотографія, це растрове зображення, воно складається з точок, да? А векторне зображення описують нам емблеми. Тобто, що можна представити в вигляді кривих, то це провекторне зображення, там свої є моделі штучного інтелекту. Ну, є і моделі для 3D графіки, і для 3D анімації. Да? Штучний інтелект зайшов на теж в цю ділянку, наприклад, Blender є така. Blender є така, значить, такий софт, така програма, вона безкоштовна. І от вже є Blender MCP, тобто можливість приєднати клод до керувати з клода блендером. Да? От, є такий коннектор до блендера. Які ж типові помилки при промптингу для зображень, значить, які треба уникати? Значить, перше, це використання розмитих оціночних прикметників. Да, там, замість конкретних описів там, красиво, якісно, епічно. Да. Вони звучать привабливо для людини, але нічого не значить для моделі, бо в них немає єдиного якогось розуміння краси, да, цих моделей. Тобто ви описуєте, що саме робить кадр красивим у вашому уявленні. Тобто конкретне освітлення, конкретну композицію. Друга помилка перевантаження одного промпту багатьма ідеями одночасно. Да? Там, зимовий пейзаж, портрет і текстовий напис в одному запиті. Моделі не втілить 5 концепцій якісно, да? Тому краще розбити задачу на кілька генерацій. Третє ігнорування порядку слів. Коли головна ідея загублена десь всередині речення,
модель приділяє їй меншу увагу, ніж деталям на початку. Четверта повна відсутність вказівки на стиль. Модель тоді обирає якийсь усереднений стиль, безпечний такий варіант. Да? П'ята суперечливі вимоги. Суперечливі вимоги. Е, Що я маю на увазі? Наприклад, одночасно фотореалізм і мультиплікаційний стиль. Ну, це якби протиріччя таке, да, виникає. Тобто модель усереднює конфліктний сигнал, і результат виходить дуже дивним. Так. Шосте це відмова від ітерації. Людина робить одну спробу, отримує неідеальний результат і робить висновок, що інструмент не працює. Да? Замість того, щоб проаналізувати, яка сама частина промпту спричинила проблему, да? І вже скоригувати саме її. І остання поширена помилка це бездумне копіювання чужих вірусних промптів без адаптації під власний контекст. Чужий промпт писався під іншу задачу, да? Інший стиль референсів і часто інший сервіс. Тому пряме копіювання рідко дає очікуваний результат. Найкращий спосіб це розібрати чужий приклад за тією самою анатомією, яку ми розглядали раніше. Тобто визначити, який блок відповідає за суб'єкт, який за стиль, і лише після цього свідомо замінювати блоки під свою задачу. Ем, 5 практичних прийомів, які перетворюють випадкову генерацію на керований повторюваний процес. Значить, перший і найважливіший прийом це метод однієї змінної, запозичений з наукового експерименту. Якщо результат не влаштовує, змінюйте зараз лише один елемент промпту, наприклад, тільки освітлення або тільки ракурс. Ну, а решту лишайте незмінною. Так ви точно розумієте, який елемент вплинув на зміну результату. Ем, Далі. Усвідомлення використання ваг слів. Якщо елемент постійно виходить занадто блідим або навпаки домінує, підсилить чи послабте саме його вагу, да, а не переписувати весь промпт заново. Далі. Це про про зерно. Да? Коли ви отримали композицію, яка загалом подобається, зафіксуйте сід і дайте працювати лише над деталями, не змінюючи випадкове зерно. Да? Ем, Далі. Четвертий прийом робота з референсним зображенням. Да? Якщо ви отримаєте приклад бажаного стилю, от, ну, і вірніше, не отримуєте, ну, маєте вже, да, маєте приклад бажаного стилю, часто швидше завантажте його як референс, да? Ніж описувати той самий стиль словами, от як я зробив з фотографії. Да? П'ятий, такий організаційний, ведіть особистий журнал вдалих промптів. Ну, десь їх складуйте. Да? Згодом просто адаптуєте перевірений шаблон замість того, щоб ви знаходите якесь формулювання з нуля. Ну і останнє, прийміть як норму, що 3-5 ітерацій це не ознака невдачі, а звичайна частина роботи з генеративними моделями. Ну і наостанок, у всіх 5 прийомів вони найкраще працюють не окремо, а в комбінації один з одним. Да? От, от саме от, власне, така системна така робота, а не якісь окремі розрізнені лайфхаки, да, відрізняє вас як певного користувача від того, хто досі покладається виключно на випадок. Да? Тепер про відеопромпт. Ну, це, скажімо так, молодша і складніша модальність порівняно з зображеннями. От, тобто до композиції. Що таке композиція? Це розташування основних частин на полотні, да? Стилю і освітлення дається новий вимір це час. Да? Тобто модель має не просто намалювати один кадр, а отримати узгодженість об'єктів і стилю протягом кількох секунд руху. І це принципово інша задача. Ну, давайте розберемо, чим саме відеопромпт відрізняється від промптного зображень. Да? Які параметри з'являються, як описати рух камери і динаміку сцени. Значить, ну, давайте поговоримо про структуру промптів до поширеніших, ну, популярніших відеогенераторів. Ну, давайте розберемо конкретні ключові слова, які реально впливають на характер руху і монтажні переходи. Ну, а потім завершимо розділ там
прийомом скажімо, текстового сторіборду, способом планування послідовності кадрів. Да? Ну, тут я вам раджу підходити до цього розділу, скажімо так, з іншим трохи настроєм, ніж до попереднього. Якщо в роботі з зображенням ми вже спираємося на певну, скажімо так, базову інтуїцію завдяки повсякденному досвіду, там, перегляду фотографій, то робота з часовим виміром вона вимагає такого перемикання мислення на кінематографічні категорії, такі як рух, темп, монтаж, які ми зазвичай сприймаємо пасивно, дивлячись готове відео, але рідко усвідомлюємо, які окремі елементи, які можна описати словами. Значить, давайте ми подивимося. Значить, в відеопромпті є два типи руху: рух об'єкта в кадрі і рух самої камери. Да? До цього, що ми знали про суб'єкт, стиль, освітлення і композицію, додається новий шар, да, це рух. Є два типи руху: рух об'єктів всередині кадру і рух самої камери. Рух об'єкту це те, що робить суб'єкт. Наприклад, людина їде, вода тече, листя падає тощо. Тут важливо задавати не лише саму дію, а й темп та тривалість, да, явними словами. Там, повільно, поступово, за кілька секунд. От. Інакше модель сама обирає темп, і часто він виходить або занадто різким, або млявим таким. Да? Другий тип це рух камери. І тут окремий словник є. Да? Наїзд, тобто наближення до об'єкта, виїзд, да? Тобто це від'їзд. Да? Від'їзд це віддалення. Да? Панорама це горизонтальне переміщення погляду, стеження. Камера супроводжує рухомий об'єкт. Орбіта, обертання навколо об'єкта по колу. Да? Кожен термін дає моделі чіткий такий впізнаваний паттерн руху. Да? І правильна кінематографічна лексика вона підвищує передбачуваність результату, да? Порівняно з розмитими формулюванням, типу камера рухається цікаво. Да? Ще є нюанс. Модель має утримати узгодженість об'єкта протягом часу, і це складніше, ніж один статичний кадр. Тому обличчя чи форма об'єктів іноді пливуть під час руху. Да? Досвідчені користувачі обмежують кількість одночасних рухів в кадрі. Краще один чіткий рух, ніж 5 накладених один на одного. Ну і остання тривалість однієї генерації технічно вона обмежена, зазвичай кількома секундами, 10, 30, 20, в такому плані. Да? Тому для довших історій використовують монтаж. Да? Послідовне з'єднання кількох окремих згенерованих кліпів в один зв'язаний відеоряд. Більшість сервісів обробляють запит на відео помітно довше, ніж зображення, тому якась невдала спроба коштує часу очікування. І досвідчені користувачі спершу перевіряють композицію на звичайному зображенні і лише потім переходять до відеогенерації через режим Image to Video. Да? Sora, тут цей презентація трошки раніше була створена, ніж її закрили. Да? Значить, менше з тим, все рівно тут буде певна теорія, яку ми використовуємо у всіх відеомоделях. Значить, давайте розберемо практичний алгоритм побудови промпту для сцени з динамікою. Значить, починайте з нульової точки, тобто пишіть перший кадр так само детально, як звичайне статичне зображення. Да? Хто в кадрі, де відбувається дія, який стиль, яке освітлення. От. Це закладає композиційний фундамент. Далі ви додаєте одну чітку дію, яка має розвернутися протягом ролика. Да? Не кілька одночасно, а саме одну головну. Наприклад, жінка повільно повертає голову і посміхається. Да? Якщо з сюжету важливо, щоб змінювалося освітлення протягом дії, скажімо, там, що схід сонця освітлює комнату. Да? Кімнату, освітлює кімнату. Да? Це варто прописати окремим реченням, бо за замовчуванням модель залишить освітлення статичним. Темп дії
теж критичний елемент, який задають явним словом там плавно, різко, да? Або поступово прискорюючись. Без цього модель обирає темп на власний розсуд, і результат часто виходить або надто квапливим, або млявим, як я вже казав раніше. Корисний прийом це опис фінального кадру, тобто, як він може звучати? Завершується крупним планом обличчя. Да? І оце дає модель орієнтир на траєкторію руху. Да? Тобто, можливо, людина стоїть, і ми її беремо крупним планом, потім значить, ми задаємо рух і завершальний кадр. Да? Ем, ну, Тут головне попередження уникайте кількох незалежних сюжетних ліній чи локацій в одній генерації. Да? Технології поки найкраще працюють з однією лінійною мікроісторією, от, а складніші розповіді будуйте монтажем кількох таких історій. Да? Ну, корисно, скажімо так, подумки програти, в лапках беремо, да? Сцену в реальному часі, порахувавши секунди, перш ніж записувати опис. Да? Тобто це допомагає точніше відчути, чи дія фізично встигає відбутися за короткий відрізок часу, який дає конкретний сервіс. Да? І часта помилка початківців це описувати занадто масштабну, да, чи довгу дію, яка не поміщається в кілька секунд генерації, через що модель або різко прискорює рух, да, або показує лише якусь обірвану частину задуманої історії. Ну, бачимо, що тут з яких складових складається наш опис, і в яких моделях можна робити. Да? Бачите, тобто є спеціальні терміси щодо руху камери, Клінк, Ренвей. От можна писати і ходу, і жести. От. Все це можна робити. Да? Тобто описувати рух, напрямок, швидкість, що саме оживає. Ну, бачите, тут кілька сервісів представлено. Sora, Runway, Klink. По-різному вони реагують на деталізацію опису і формування руху. Да? Значить, ну, Sora добре реагує на розгорнутий майже сценарний опис. Тут варто додавати деталі фізичної взаємодії, наприклад, як тканина розвивається на вітрі, да? Чи як відбувається світло в калюжі, да? Або, ну, тобто, чим детальніше описана сцена, тим точніше модель відтворює задум. Runway, навпаки, найефективніший з короткими прямими інструкціями щодо руху камери. Краще працює лаконічна команда, там, повільний наїзд камери на обличчя, ніж якийсь там розлогий опис. Да? Клінк, він орієнтований на реалістичну фізику руху людей, тому варто явно описувати природні жестів і ходи. Да? Без цього рухи можуть виглядати механічними. Е, Тобто окремо про режим відео, да? Коли вихідний матеріал, готове зображення, модель лише має живити. Тут опис самого зображення втрачає сенс, натомість весь промпт зосереджується на описі бажаного руху. Тобто, що саме рухається, в якому напрямку, з якої швидкості. Да? Головний висновок, ну, не існує єдиного шаблону, який однаково добре спрацює на всіх трьох сервісах або на інших сервісах. Да? Каркас тримайте спільним, а деталі вже адаптуйте під конкретний інструмент. Ну, я вам раджу завести такий короткий довідник особистих спостережень для кожного сервісу. Тобто, ну, тому що офіційна документація вона рідко встигає за швидкістю оновлень моделі, і саме от, власний досвід найточніше підкаже, які формулювання добре працюють з конкретною версією інструмента прямо зараз. Ну, от ключові слова, да, от там зустрічалися вони вже, да, тобто, значить, ну, давайте зберемо конкретний робочий словник наш, да? Керування камерою, переходом в відеопромптах. Да? Е, Тому що от відеогенератори вони добре розпізнають оці
терміни, да, кінематографічної практики. Долі ін і долі аут, да, вони описують плавний наїзд або від'їзд камери, ніби вона рухається на рейках. От, це такий класичний прийом для поступового занурення в сцену. Тут якраз бачите наїзд та долі ін і від'їзд. Далі, pen left і pen right означають горизонтальне обертання камери на місці, як огляд простору поворотом голови. Да? Корисно для показу панорами локацій. Далі, трекінг шот. Це супроводжувальна зйомка. Камера рухається разом з об'єктом, утримуючи його в кадрі. Наприклад, супроводжуючи людину, яка йде вулицею. Так? Aerial View чи Drone Shot задає вигляд згори, імітуючи зйомку з дрона. Це ефективний прийом для розкриття масштабу локації. Slow motion, да? Уповільнена зйомка, акцентує увагу на важливі деталі. Там, краплю дощу, да? Який падає, чи вираз обличчя в якийсь момент кульмінації. Да? Для послідовності кількох склеєних кліпів корисно знати терміни переходів. Match cut – це перехід, де форма чи рух об'єкта в кінці одного кадру перегукується з початком наступного. Fade transition – це плавне затемнення між сценами. Да? Якщо потрібен статичний кадр без руху камери, вказуйте це явно словом static shot, да? Бо за замовчуванням багато моделей додають легкий рух камери навіть без запиту. От. Тобто раджу скласти таку особисту шпаргалку з цих термінів у вигляді простої таблиці з двома колонками, українську мову термін, да, його загальновживаний якийсь англійський відповідник. Адже більшість інтерфейсів і документації досі вони орієнтовані саме на англомовну кінематографічну термінологію. Да? Такий довідник вам стане в пригоді, коли ви працюєте в команді над таким спільним відеопроєктом, і потрібна єдина термінологічна база для всіх учасників. М, Ну, значить, завершуємо про відео таким практичним методом, який економить вам час і нерви, таким текстовим сторібордом. Да? Ця ідея вона запозичена з традиційного кіновиробництва, де перед зйомкою художник малює послідовність ключових кадрів. Да? У нашому випадку роль малюнків виконує текст. Тобто, перший крок розбити історію на окремі короткі сцени тривалістю приблизно 5-10 секунд кожна. І з огляду, скажімо так, на технічні обмеження сервісу це буде дуже корисно. Так? Тому що він не генерує по хвилина, по дві, да? Він генерує такими маленькими відривками. Другий крок: для кожної сцени пишіть 3 фразами. Як виглядає початковий кадр, яка дія відбувається і чим сцена завершується. Да? Третій крок, дуже важливо, зафіксуйте наскрізний стиль і кольорову палітру одразу для всіх сцен. Да? І не вирішуйте це окремо для кожного кліпу. Інакше монтаж вийде візуально розбалансованим. Четвертий крок. Плануйте, де саме між сценами будуть переходи. Ще до генерації. Значить, різка склейка, плавне затемнення, чи прийом Match Cut, да? Це допоможе підібрати відповідні кадри сусідніх сцен. П'ятий крок: генеруйте кожну сцену окремо і перевіряйте, чи зберігається узгодженість зовнішності персонажів між кліпами, бо саме тут найчастіше виникають розбіжності. Да? Колір волосся чи риси обличчя можуть непомітно, скажімо так, поплисти. Да? І останній крок: лише коли всі сцени перевірені і затверджені, складайте фінальний ролик у відеоредакторі, да? Додаючи звук і музику. Саме такий підхід він забирає трохи більше часу на планування, зате рятує від перегенерації всього ролика через одну якусь незручну деталь. Цей метод особливо виправдовує себе в комерційних проєктах, де ціна помилки вимірюється не лише часом, а
і бюджетом, і також коли над роликом працює кілька людей. От, такий текстовий сторіборд стає спільною мовою команди, да, яку легко погодити ще до того, як витрачено хоч один там кредит, да, наявний. Тепер про аудіо поговоримо. Е, ну, це, мабуть, найменш інтуїтивна з трьох модальностей для людей, які звикли мислити візуально, да? Адже тут зникають терміни на кшталт композиції чи там освітлення, натомість з'являється власна мова опису звуку. Да? Ну, розглянемо промптинг музики з точки зору того, як описати жанр, настрій, інструментарій, так, щоб модель згенерувала саме той трек, який ви уявляєте. Ну, давайте розберемо промптинг голосу, як керувати тоном, емоцією і темпом мовлення при генерації синтезованого мовлення. Приділимо увагу структурі промпту для звукових ефектів, які часто потрібні для відео чи ігрового контенту. І потім порівняємо провідні якісь аудіосервіси і завершимо розбором типових помилок, характерних саме для звуку. Ну, успіх тут сильно, скажімо так, залежить від того, наскільки точно ви можете писати абстрактні відчуття, да? Настрій, атмосферу, конкретними словами. Да? Ну, технології генерації аудіо загалом вони молодші і менш зрілі, да? За технології зображень, тому інструменти і термінологія тут змінюються особливо швидко, а якість результату може відчутно відрізнятися залежно від сервісу. Тому тут от готовність експериментувати тут навіть важливіша, ніж в попередніх розділах. Ну, водночас саме аудіо часто є елементом проєкту, у якому приділяють найменш уваги. Хоча психологічно звук він впливає на сприйняття відео чи презентації не менше, а іноді і більше, ніж картинка. Тому що невдало підібрана музика чи неприродне озвучення здатні повністю зіпсувати враження навіть від бездоганно згенерованого відеоряду. Тому раджу ставити до цього розділу не як до другорядного якогось доповнення, да, а як до рівноправної частини вашого творчого набору навичок. Е, значить, структура тут дещо схожа на промпти для зображень, але основник абсолютно інший. Відправна точка це жанр. Да, там хіп-хоп, оркестрова кінематографічна музика, лоу-фай і так далі. Да, там синтвейт в стилі 80-х, акустична балада під гітару, да, тощо. І жанр одразу задає звуковий простір, в якому модель шукатиме рішення. Да? Тобто в цьому всередині жанру. Далі йде настрій. Тут не соромимося прямих прикметників. Да? Там, меланхолійний, тривожний, піднесений, ностальгійний. Да? І моделі музичні добре розпізнають такі емоційні маркери і перекладають їх у тональність, гармонію, динаміку. Третій елемент це інструментарій, який варто перелічувати конкретно. Фортепіано, струнна секція, електрогітара, аналоговий синтезатор. Да? Е, Чим конкретніший названий інструмент, тим менше простору для випадкового якогось вибору самої моделі. Ну, темп можна задавати словесно, повільно, енергійно, да, там, з кількістю ударів на хвилину. Це особливо корисно, коли трек має підлаштовуватись під відео. Да? Якщо для вас важливо, щоб пісня мала тихий вступ, наростання і яскраву кульмінацію, це варто писати по секціях, а не задавати загальний настрій одразу на весь трек. Да? Якщо в треку є вокал, описуйте його окремо від інструментальної частини. Там описуйте тип голосу, мова виконання, характер подачі. Ну, так, як можна сказати словами, ніжний, потужний, речитативний.
Тому що розділення цих елементів в промпті помітно підвищує точність результату. Референс краще давати через асоціацію з музичним напрямком чи епохою. Да? Наприклад, можна. Ну, при цьому можна, скажімо так, ім'я виконавця не зазначати. Да? Тобто фрази на кшталт в дусі музики 80-х модель сприймає коректно, тоді як посилання на відомого артиста часто ігнорується з юридичних міркувань, до речі. Да? Тому вчиться описувати бажаний звук через жанрові категорії, а не через імена. Ем, Синтез голосу він керується тоном, темпом, паузами і етичними межами клонування голосу. Да? Ем, Тут в деяких моделях, такі як ну, є моделі, які дозволяють нам згенерувати по промпту генерувати синтезований голос. Да? Тобто технології, які стрімко зараз наближаються до природного звучання людської мови, і, до речі, лежать в основі оцих дипфейків, які ми знаємо. Да? На відміну від музики, промпт тут складається не лише з тексту, який треба озвучити, а й з інструкцією щодо того, як саме він має прозвучати. Тон голосу задається прикметниками, подібно до настрою в музиці, да? Такими як теплий, авторитетний, дружній, спокійний, схвильований. От. І тут важливий нюанс, що емоцію варто прив'язувати до конкретних фраз, а не задавати на весь текст одразу. Особливо, якщо озвучення воно довго. Наприклад, спокійний вступ і схвильована кульмінація в одному записі. Темп мовлення регулюється словесно. Можна використати такі фрази, як говоріть швидко, уповільніть тут, або числовим коефіцієнтом швидкості, якщо інтерфейс це дозволяє. Да? От ми ж в Ютубі можемо виставляти швидкість. Окрема тема паузи і наголоси. У багатьох системах ними можна керувати через пунктуацію. Додаткова кома чи три крапки природньо продовжують паузу, або через спеціальні теги розмітки. Акцент і мовний варіант зазвичай обираються окремим параметром при виборі голосової моделі, а не описуються прямо в тексті промпта. Значить, ну, і окремо давайте про клонування голосу, коли модель відтворює конкретний наперед заданий голос за коротким зразком. Да? Якість результату напряму залежить від якості вихідного аудіозразка. Він має бути записаний без фонового шуму, відлуння там, да, чи музики. Бажано тривалістю щонайменше кілька десятків секунд, інакше модель просто не вистачить даних, щоб точно відтворити тембр. І от використання чужого голосу без явної згоди людини неприпустимо, незалежно від технічної можливості це зробити. І більшість серйозних сервісів вимагають підтвердження прав на голос ще до завантаження зразка. Ну, ще є структури для звукових ефектів. Вони часто потрібні для озвучення відео, ігор чи інтерактивних застосунків. Структура промпту тут дещо простіша за музику чи мовлення. Головний елемент це джерело звуку, тобто те, що саме має пролунати. Е, Крок по гравію, да, скрип старих дверей, гіркіт, гром. Да. Що конкретніше пишете джерело, то точніше буде результат. А от, наприклад, тобто скрип дверей дасть загальний варіант, а, наприклад, протяжний скрип старих металевих завіс. Да? Набагато специфічніший звук. Да? Другий елемент це середовище, в якому цей звук лунає, бо акустика кардинально змінюється залежно від простору. Звук в закритому приміщенні з відлунням суттєво відрізняється від того самого звуку на відкритому просторі чи під водою. Третій елемент це інтенсивність і тривалість, які варто задавати окремо від джерела, тому що короткий різкий удар чи довгий, наростаючий гуркіт, да, це різні задачі навіть для однакового джерела звуку. Ну, для складніших сцен, де відбувається кілька подій одночасно, описуйте їх пошарово. Окремо фоновий звук, окремо звук
середнього плану, окремо гострий акцентний звук. Ще параметр, про який часто забувають, це рівень реалістичності. Чи потрібен документальний звук, чи стилізований, чи мультяшний ефект. Да? Ну, там для розробників ігор критично важливий параметр петлі, да? Тобто здатність звуку безшовно повторюватись по колу без чутного клацання чи розриву на стику початку і кінця запису. Це варто прямо записувати в промпті чи в налаштуванні генерації. Так. У нас є сервіси для генерації аудіо Suno, Audio, Eleven Labs, AudioCraft. Значить, давайте порівняємо. Кожен з них вирішує окрему задачу. От Suno, він спеціалізується на створенні повноцінних пісень з вокалом. Да? Значить, давайте ми до Suno звернемося. Так, що він нам показує? Ну, я зареєструюсь. Суть, які тут дані. Отаке. От він запрацював, можливо, я покажу. Іншим користувачам. Він одразу, бачите, хоче, ми робимо скіп, пропустимо. Бачите, одразу показують, що от випускаються якісь нові функції, можна вчитуватись і дивитися. Так. Тобто Create – це для створення, Explorer для послухати іншу музику чужу. Так? Create. У нас є кілька можливостей, Simple моди і додатковий. Да? В Simple моди ми одразу описуємо скажімо так, настрій, можна написати це в інших моделях, а сюди вставити. Да? От. І я би хотів, чому він мені не дав під тим зареєструватися. У мене там більше було постворено. Зараз я синкан зроблю. Значить, наша задача подивитися, як виглядає зараз результати. Ось ви можете використовувати, все ж таки зроблю VPN, ви можете використовувати іншу модель для створення промпта для той же самої суми. Да? Спробую зайти в VPN, бо він якусь помилку нам видає зі штатів. Без поняття, чому він блоканув тут. Да, не хоче він тут мене сприймати, ну ладно. Не хоче, так ми його не будемо мучити. Я зайду під іншим.
Тобто ми можемо що зробити? Взяти той же ChatGPT, да? Взяти, як має виглядати наш промпт. Зараз то відкрию вчорашній файл. Не знаю, що заблокував мене, можливо, через те, що я там часто викладав якісь патріотичні композиції. Так. Хоча я менше на то думаю. Причина вже не важлива. І давайте глянемо. Значить, у нас є аудіо. От вона складається тип, жанр, стиль, інструменти. Якщо ми отак візьмемо і скажемо, ми можемо задіювати наших моделей в якості промпт-майстра. Да? Тобто промпт пишемо не ми, а промпт пише сама модель. Да? І таким чином я можу сказати: склади промпт для композиції, яка буде генеруватися в моделі Suno. Тематика природа України, її красота і натхнення. Склади цей промпт відповідно до наступного плану. І тут ми вставляємо відповідний план. Да? Ну, я міг би просто цей підпункт взяти. Ми можемо цей великий кусок, шматок тексту взяти і вставити в song description. Да? І давайте подивимося. Він бере, формує одразу 4 треки, 2 з яких повних і 2 потрібно в іншому плані, да, зробити. Ну, у Суна є конкуренти у вигляді Udio, Mabert, Eleven Labs, він для синтеза голосу. Там ви можете зробити свого цифрового аватара і проговорювати так, текст, який ви там хочете, щоб був проговорений без вашої живої участі, скажімо, да, в тому процесі. Так, процес йде. Ми тут це бачимо. Тобто, бачите, я міг би сказати, інструменталку мені зроби, да? Тобто, мається на увазі без звучання голосу, да? Просто інструменти. Так, генерується. Текст вже є. А, ні, це стиль у нас є. Зараз подивимося. Інструменталка буде, да? О, давайте послухаємо. Так, куди звук виходить? Звук кудись виходить.
Секундочку, зараз розберемося. Бачимо, да? Тобто скрипка, значить, ми можемо, звісно, впливати на свій промпт, коригуючи його, да? Інструменти. От, далі тут. А от цікаво, що там буде далі. Ну-ка, давайте. Так, а ну-ка, цей. Піаніно. Фортепіано, да? Мгм. Якщо ми задаємо таким чином, у нас є lyrics, ми можемо тут слова написати, да? Вставити, десь написати в іншій моделі, сюди вставити. А також тут є можливість звернутися до самої моделі і сказати, напиши нам слова, да? Яким чином? Е, Тут є help me with help me write lyrics, так? От. М, Напиши мені слова для композиції, в якій описується красота природи України, її велич, її, м, ну, її слава. Да? І після цього м, так, ми зробимо не так трошки. Я скопіюю, зробимо. Зараз ми трошки міняю тут все. От. Тут, тобто, є вбудована модель, яка нам це все напише, да? От. Вона мені написала. Я кажу окей. Далі стиль теж може мені поправити, да? Значить, підбери бажаний стиль для цих слів, які я зазначив для композиції. І він зараз її розгорне. Так, зробив. More options. Теж якісь додаткові деталі. Інструменталка. Ну, нам вистачає того, що ми маємо, так? Ну і create. Угу. Вперся я в ліміти. 410 гривень за місяць, версія 5.0. Але пішов він створюватись, да? Зараз побачимо. Е, я знаю блогерів навіть на Ютубі, дивлюся інколи їхні відео, де вони прямо зазначають, що вони суно беруть і створюють, супроводжують свій відеоряд, ну там, перебівку таку роблять, да?
Ну от, я вам про це зараз, поки там створюється. М, Демо. Демо ми конкретний результат. Тобто я взяв клінк. Зараз. Значить, був ще сонет 4, я там зробив детальний розкадрувальний опис сюжету, плюс покадрові промпти, плюс музичний промпт там створив. Да? Всунув, згенерував музикальний супровід, а в Klink 1.6 я згенерував зображення і відео. А в CapCut, відеоредактор, я там вже оці от шматочки по 10 секунд я вже склеїв. І що вийшло? Класніше зараз зроблю. Бачите, переходи ви могли побачити. Так. Другий приклад. Так, другий приклад. Тут літній дощ я його назвав. ChatGPT взяв, написав детальний розкадрувальний опис сюжету, плюс покадрові промпти, плюс музичний промпт. Всунув, згенерував. Gemini згенерував відео в VO2 на той період, а в CapCut в відеоредакторі змонтував. Старий будинок, тихий тишину, стіни тримають таємниць багато, листи з морем, пахнуть розмовою, і серце стискається, наче в захваті. Дощ по даху стукає ніжно, спогади плетуться в темрі. Колись так так ріжко, та часте обличчя на старій світлиці. Ну, прям тут ви бачите деякі недоліки, от пов'язані з порушенням консистентності, що називається. В той період я просто це зробив, скажімо так, для демонстрації можливості, які там були на той час. Да? Зараз би я вже, скажімо так, з висоти досвіду я б вже перегенерував, щоб та бабуся була незмінною, скажімо так, да? Трошки по-інакшому. Но суть в тому, що я задію просто різні інструменти для генерації. І ви так само можете таким шляхом йти. Правда, вони всі зараз розвиваються в бік універсальності. Да? Ви зайдіть в той же клінк і там можете згенерувати зображення
а й зображення відео, і підібрати під нього вже музику, да? Тому що технології не стоять на місці, і головна мета втримати користувача на своєму сервісі, щоб, скажімо так, під ключ, да? Зробити повний продукт, починаючи з ідеї і закінчуючи реальним згенерованим відео. Да? Давайте побачимо, що тут у нас. Сні стоїть туман до пояса, пшениця йде хвилями аж до обрію. Сосна торкає небо на полісі, а степ буде, як старий паровоз. Ранки пахнуть м'ятою землею. Тут річка не поспішає ніде. І кожен пагорб, і кожне село мають горя, а ми ім'я. Україно, ти вільна своїм дорогах, твої пісах і твої жива. Шахти, камашку, море, і ці історія велика слава. Україна, ти сильна своїм. Так, а другий варіант? І роковий варіант. Більш роковий. Десь не стоїть туман до пояса. Пшениця йде хвилями аж до обрію. Сосна торкає небо на полісі, а степ гуде, як старий паровоз. Тут ранки пахнуть м'якою і землею. Ну, тобто, ми можемо впливати далі, скажімо. Не подобається нам рокове звучання, можемо поміняти інструменти, загальний настрій, стиль. Все, що от там було ставлено на слайді, ви можете це міняти. Да? Просто знати, з яких частин основних складається процес створення аудіо. Далі. Так. Далі. Мгм. Так. Ну, тут більш технічне. Давайте ми про принципи, да, сильної практики, які є при створенні промптів, да, коли ми працюємо з промптами. Так. Значить, про ті принципи, які працюють універсально, незалежно від того, генеруєте ви зображення, відео, аудіо чи текст. Перший принцип – це ясність. Да? Кожен промпт несе одну чітку ідею, сформульовану так, щоб не залишати простору для подвійного тлумачення. Якщо, перечитавши власний, значить, промпт, ви самі можете уявити два різних результати, модель так само розгубиться. Да? Другий принцип – специфічність. Да? Конкретні числа, назви, терміни майже завжди працюють краще за загальне поняття. Наприклад, замість трохи можна вказати кількість, замість якийсь стиль можна назвати напрям. Да?
Третій принцип, часто недооцінений, це контекст. Тобто, навіщо потрібен результат? Це нерідко покращує відповідь, бо допомагає моделі краще вгадати ваші наміри. Четвертий принцип – структура важливіша за довжину. Короткий структурований промпт часто дає кращий результат, ніж довгий хаотичний потік свідомості. Так? П'ятий – позитивні інструкції зазвичай надійніші за заперечні. Замість «не роби похмуро», краще сказати «зроби яскраво», бо позитивна вказівка дає чіткіший орієнтир. Ну і останній принцип – практичне тестування на нетипових випадках. Якщо ваш промпт-шаблон призначений для повторного використання, спробуйте застосувати його до незвичних крайніх варіантів вхідних даних. Саме так найшвидше виявляються приховані слабкі місця формулювання, там, непомітні при роботі лише, скажімо так, зі зручними прикладами. Да? Зверніть увагу, що кожен з цих 6 принципів не є унікальним відкриттям саме для ШИІ. По суті, це правила хорошої комунікації, які працюють і в звичайному спілкуванні між людьми. От. А генеративні моделі лише роблять недоліки нечіткого формулювання особливо помітними, бо не можуть перепитати про ваш справжній намір. Ну, негативні інструкції реалізуються по-різному в зображеннях відео та аудіо, але за одним принципом. Значить, негатив, значить, ну, він є таким, значить, негативний промпти ми розбирали для зображення, але варто подивитися ширше, як на універсальний принцип, який працює у всіх трьох модальностях, хоча реалізується технічно по-різному. В зображеннях негативний промпт окреме поле, яке виключає технічні дефекти і небажані стильові елементи. Да? У відео роль негативної інструкції частково виконує обмеження кількості одночасних рухів в кадрах. Да? Ви не явно забороняєте моделі виконувати забагато дій одночасно, да? Зосереджуючи її на одному русі, а також ви вказуєте уникати конкретних артефактів переходу, якщо помітили повторюваний дефект. В аудіо негативні інструкції найчастіше стосуються виключення фонового шуму, зайвих інструментів, да? Чи небажаної інтонації голосу. Наприклад, коли потрібен серйозний тон, а модель постійно додає легку іронічну якусь нотку. Да? Ну, але попри технічні відмінності у всіх трьох модальностей діє одне спільне правило. Негативна інструкція, вона краще працює найкраще як доповнення до чіткого позитивного опису, а не як заміна відсутності ясного формулювання довгим списком заборон. Ну і ще такий нюанс, що надлишок обмежень вона якби знижує парадоксально не лише креативну свободу, а й якість результату, бо модель витрачає свою увагу не на заборони замість якісного виконання задачі. От, далі. Зведено все, що ми обговорили про ітерації, да, в єдиний якийсь універсальний робочий цикл, який працює однаково для зображень, відео, аудіо. Крок перший – базова генерація. Не намагайтеся одразу написати ідеальний промпт на кілька абзаців, інакше краще почніть з мінімально достатнього опису, суб'єкт, дія і стиль. Це дає вам відправну точку і таке уявлення про те, як модель інтерпретує вашу ідею. Да? Далі. Крок другий – діагностика. Уважно проаналізуйте отриманий результат і чітко сформулюйте, що саме не відповідає задуму. Можливо, композиція неправильна, стиль не той, бракує деталі, темп занадто швидкий, чи тон голосу занадто офіційний. Да? От, важливо назвати проблему максимально конкретно, да? А не обмежуватись загальним там відчуттям щось не так. Да? Старайтеся описати, що саме не так. Да?
Крок третій – точкова правка. Змінюйте лише один елемент промпту за один раз, застосовуючи метод однієї змінної, про який я казав раніше. Крок четвертий – повторна генерація. Тут важливий нюанс. Порівнюйте нові результати з попередньою версією поряд в одному полі зору, а не з пам'яті. Тому що людська пам'ять на деталі, вона ненадійна. Крок п'ятий – фіксація вдалого варіанту. Коли результат влаштовує, збережіть повний текст промпту. Якщо сервіс це передбачає, можна в сервісі зберегти. Ну і весь цикл він повторюється, поки результат не досягне прийнятного рівня якості. Да? От. Для чернетки, певне, може вистачити однієї-двох ітерацій, а для фінального комерційного матеріалу іноді потрібно 10 і більше проходів. От. Ну, тому що цінність цього циклу не лише в конкретному результаті, а в тому, що він формує значить, якусь вимірювану, відстежувану практику. Замість розмитого там, пробую різне, поки не вийде. От з'являється чіткий повторюваний процес, який можна свідомо аналізувати і передавати іншим людям в команді як стандартну робочу процедуру. Ну, зведена таблиця, яка показує, чим головний елемент стиль і ризик помилки відрізняються між модальностями. Да? От, це тут ми підводимо трошки підсумок всього того, що ми розглянули в перших розділах. От цю одну таблицю порівняння. Значить, головний елемент промпту різниця кардинальна. Для зображення це суб'єкт і композиція, для відео це рух і темп дії, для аудіо джерело звуку чи мелодична основа, залежно від того, чи то музика, голос чи ефект. Значить, ми генеруємо. Керування стилем, воно використовує різну термінологію, художній напрям для зображень, кінематографічний жанр для відео, музичний жанр чи тембр голосу для аудіо. Хоча функціонально це один принцип задання характеру і результату, да? Ну, все ж таки вони, скажімо так, мають свої особливості. Часовий вимір. Це найбільш структурна відмінність. У зображенні він відсутній, ясно. Ми працюємо з, скажімо так, застиглою такою миттю, тоді як відео і аудіо час критично важливий. Типовий обсяг промпту теж різниця. Для зображень часто достатньо одного-двох речень. Для відео варто розбивати опис по секціях, а для аудіо зазвичай потрібно одне-два речення плюс явна структура, особливо для музики з кількома секціями. Да? Ну і останній рядок. Ну, головний ризик помилки. Для зображення це розмитий стиль, для відео забагато одночасних рухів. Для аудіо відсутність чіткої структури запиту. Це така ж таблиця, як шпаргалка, коли перемикаємося між різними типами генеративних задач протягом робочого дня. Да, вона допоможе швидко перелаштувати мислення під потрібну модальність. Так. Фьюшот приклади для ланцюжки міркування. Да? Ну, тобто розглянемо от такі дві просунуті техніки, які виходять за межі базового промптингу, але суттєво да, підвищують стабільність і результат для складних задач. Перша фьюшот підхід, він запозичений з роботи з мовними моделями. Замість того, щоб словес написувати дуже такий специфічний стиль, ви додаєте до запиту один або кілька прикладів бажаного результату. Да, тобто референсні зображення, аудіозразки, да, тобто ви можете додати в той же Suno, чи текстові приклади. Приклади часто працюють як еталон, якого складно досягти чисто словесним описом, да, особливо коли йдеться про тонкі якісь нюанси, важкі для озвучки, да, вербалізації. Друга техніка – це застосування ланцюжка міркувань, chain of thought, да, до промптингу. Замість того, щоб одразу писати фінальний складний запит, ви спочатку покроково прописуєте логіку побудови сцени. Да? Що головне, що другорядне, в якому порядку розгортається дія, і лише потім оформлюєте це фінальний промпт. Такий проміжний крок мислення от, вголос допомагає виявити
протиріччя ще до генерації. Ну і третій пов'язаний прийом це розбиття складної задачі на послідовність простих кроків. Спочатку згенерувати базове зображення персонажа, потім доопрацювати стиль і лише потім інтегрувати в складнішу сцену. І на сам кінець техніку шаблонізації, тобто створення власної бібліотеки перевірених блоків промпту для типових задач, які можна комбінувати між собою під нові проекти. Ну, тобто ці техніки, вони виправдані насамперед для складних, повторюваних чи комерційно важливих задач. Там, для швидкої чернети цілком достатньо базового підходу з точки зору, да, генерації. А, ну, скажімо так, от ще спосіб застосувати от фьюшот без готового референсного файлу. Це от описати словами добре відомий приклад з реального світу, да? Максимально близький до задуманого ефекту, і попросити модель відштовхнутися від нього як від орієнтиру стилю. Да? Щодо авторського права, і це важливо, а також діпфейки, прозорість, упередженість моделі. Я вже раніше торкався даної теми. Перше питання авторське право. Да? Генерація зображень, музики чи голосу, беремо так, в стилі, да, конкретно живого автора, перебуває в складній такій правовій зоні, яка активно обговорюється, скажімо так, в світі просто зараз, да, можна сказати. Тому ставтеся до таких запитів обережно, особливо, якщо ваш результат буде для комерційного використання. Друге таке питання гостре, да, це діпфейки. Це створення реалістичних зображень, відео чи голосу реальних людей без згоди, і воно неприпустимо, да? Каже так, для з будь-якої мети. І більше серйозних сервісів технічно вони обмежують такі можливості, а де обмеження немає, відповідальність лягає, кажуть, на користувача. Третє це прозорість. Маркування контенту згенеровано шиї, поступово воно перетворюється на загальну практику. От, скажімо так, на юридичну вимогу в багатьох країнах. Тому варто заздалегідь звикати позначати такий контент. Ну, або він буде так, помічений самою платформою. Да? Ну, четверте питання дезінформація. Значить, ясно, що чим реалістичніше стає контент, тим вищою стає відповідальність кожного із нас за перевірку фактів. Да? Тобто переконливе зображення може бути прийняте за реальне навіть без, скажімо так, злого умислу автора. Да? П'яте це упередженість самої моделі. Та, системи навчання на реальних даних, як я казав, з інтернету, тому можуть неусвідомлено відтворювати стереотипи щодо професій чи зовнішності, да, і варто критично оцінювати результат. Ну, кожен сервіс має власні там детальні правила використання, і варто читати уважно, от, а не просто натискати кнопку «Погоджуюсь». Саме там, от, в цих деталях використання вписані обмеження щодо комерційного використання і дипфейків. От. Так. Тестування, оптимізація промптів. Ну, розглянемо конкретні інструменти і прийоми, да, які допомагають системно вдосконалювати навички промптингу, а не покладатися лише на вашу інтуїцію. Перше називається A-B-порівняння. В чому він заключається? Ви свідомо генеруєте кілька варіантів одного промпту з мінімальними контрольованими відмінностями, а потім порівнюєте результат поряд. Да? Це, по суті, такий метод однієї змінної в систематичному форматі. Другий інструмент банки промптів, спільноти, бібліотеки, де користувачі діляться вже перевіреними прикладами для сервісів. Переглядайте такі ресурси. Я вам дав там таблицю Excel-івську, да? Значить, переглядайте такі ресурси, але, скажімо так, не для сліпого копіювання, да?
хоча це теж можна на першому етапі застосовувати, а для розуміння логіки. Чому саме такі формулювання вони спрацювали? Тобто вчитуйтесь в промпт і дивіться, як він спрацьовує. Третій інструмент промпт-помічники на основі мовних моделей. Якщо у вас коротка сира ідея, але бракує словникового запасу, щоб розгорнути і в ідеальний промпт, мовна модель може допомогти саме з цим. До речі, як це можна реалізувати? Ви можете взяти якусь вже готову генерацію, так? І застосовувати в якості, ну, для того, щоб ваша модель змогла її провести обратну операцію. Ви можете з зображення, або з відео зробити, скажімо, обратний процес. Прикріпляєте і кажете, зроби мені опис зображення відповідно до плану. Да? План у вас має бути заздалегідь готовий. От, план він виглядає зображення таким чином. Так, вантажимося. Це не... Так, я маю закрити. От, сюди заходимо. Так. Ну, ви кажете, зробив опис відповідного референса відповідно до плану. Англійською мовою одним абзацем. Секундочку. Так, зараз. Я зроблю одним абзацем. Відповідно до плану опису промптів для зображення, які я навожу нижче. Тобто ви можете взяти навпаки, да? Якщо ви явно не бачите промпт, який ми згенерували, значить, зображення, ми його розкладаємо на складові частини. Да? Якщо він отак виглядає, бачите, він в Canvas сформувався. Візьмемо його і застосуємо для того ж Gemini. Да? Де ми можемо вже поміняти одну із складових або кілька таких складових, відповідно, да? Ми можемо об'єкт поміняти, можемо поміняти стиль. От, тобто ми вчитуємося і міняємо якусь складову. Якщо ні, давайте просто зараз порівняємо, як той же Nano Banana Pro, я так думаю, тут задіяно. О, да? Де я можу сказати, поміняй замість хлопчика і дівчини двох дорослих людей, чоловіка і жінку. Ну, отак. Тобто, якщо ми хочемо, я беру, завантажу, це буде у мене першим кадром. Зображення раз. І зображення. Поміняй вигляд людей. Вони повернулися один до одного обличчям. Тобто я вплину тут лише на, скажімо, на форму об'єкта, да? Ну, саме. Так. І теж завантажу, да? Ну і як працює робота по кадрах.
Візьмемо, ми зайдемо з вами на таку платформу, як Google Labs. Google Labs – це платформа, де так, експериментальні з'являються, скажімо, сервіси, які ви, ну, зазвичай не чуєте, да? Тому що вони трошки приховані, ну, і там вони виконують специфічні задачі. От по мейлі, да? Ви даєте, наприклад, посилання на сайт, і він бере кольори даного сайту, компанії, да? І в цих кольорах вже робить якісь брендові речі там. Тобто, там, якісь речі, які вони випускають, да, можливо, якісь там плакати, ну, в цих же самих, кажуть, корпоративних кольорах. Да. Що тут ще так? От недавно з'явилося, сьогодні прочитав такий сервіс, який дозволяє нам створювати застосунки в команді. Да. Так. Ну, для програмістів Jules, да. Apal помогает побудувати теж міні-застосунки. Називається вайп-кодінг. Ми прописуємо простими словами, що ми хочемо створити. Далі. Ну, тут музику можна. Так, по мелі я сказав. Stitch для дизайнерів. Ну і тут у нас є VEO. Так, Google Flow, да? Google Flow. І тут він нам допомагає в тому плані, що ми ключові кадри можемо самі генерувати, консистентність не порушується, і тут же є прям створення відео, тому що тут є таймлайн, да? Як в відеоредакторах. Значить, давайте новий проєкт. Значить, бачимо, що у нас є сцени, персонажі. Так. Всі медіа. Давайте для початку покажу, що тут було створено. Вантажиться. Ну ось, це, напевно, зображення. Так. Тут, напевно, шматочки. Може повний. Да. La la la. Watch me spin. Whee! Бачите, от перший шматок. La la la. Watch me spin. Whee! Hello, little one. Tra la la. Let's play. Так, ну, тобто, давайте пройдемось по новий проєкт, я вже сказав. Значить, вибираємо відео, вибираємо кадри. Бачите, тобто я беру початковий кадр, додаю його з комп'ютера. Оскільки я вже в Gemini створив. Початковий. Зараз він завантажиться.
Додаємо до запиту і кінцевий. І що ми маємо по теорії розписати? Рух, да? Це може бути не тільки рух, це може бути і рух самого об'єкта, і рух камери, і зміна загального контексту. Да? Там освітлення, наприклад, теж може помінятися. Да? І це ми прописуємо якраз в промпті. Тобто ми задаємо. Зараз він. А що не підтримує? А, вони, можливо, однакові. Зараз я. А, є їх однакові. Все. Я поняв. От так цей треба. Тобто, бачите, і зміну я промалював десь там де-інде, да? А тут я. Зараз він завантажиться в бібліотеку спочатку, а з бібліотеки будемо вже винно витягувати. Чому? Що не подобається? Цікаво. Так. Ну, ладно. Що ми хочемо створити? Ми створимо, якщо у нас модальність відео, то ми скажемо, чоловік і жінка повертаються один до одного і починають посміхатися один одному. Давайте подивимось. Два варіанти. Бачите, X2, значить, два варіанти будуть згенеровані. Виберемо краще. Чому він не прийняв другий кадр, не знаю. Так. Поки він генерується, до речі, є платформа Google Vids. Vids, де він у нас? Прошу ще звернути увагу на платформу Notebook.lm. Там ви свої джерела знаходите, або свої джерела даєте, і там генеруються і подкасти, і презентації, і ці яких конспекти і тести. Хороший сервіс. Так. Там галюцинацій не буде, бо ви свої документи даєте. Так, Google Vids. Тобто є монтажна область. Да? Ви спочатку можете брати вже готові, або тут можна генерувати, або завантажувати вже готові зображення, да? Вставляти їх, або генерувати нові. Так, ну давайте глянемо, що тут у нас. Де він? От. Що мені потрібно зараз зробити? Правильна відповідь буде взяти, зафіксувати, зберегти кадр, да? І він буде що? Референсним, да, подальшої роботи, да? Тому що ми з цього кадра робимо, знову ж таки,
відео, да? Для того, щоб нам продовжити, кадр у нас збережено. Давайте переглянемо. Ось так він виглядає. Так він виглядає. І от збережений кадр. Ми, відповідно, його вставляємо і кажемо далі, ти мені, відповідно, що маєш зробити. Чоловік і жінка беруться за руку і йдуть від нас з лівого боку правий. Або праворуч, да? З лівої сторони праворуч. Або не так навіть. Від нас беруться. Повертаючись до нас спиною і йдуть в поле, зменшуючись в розмірі. Тут важливо останній кадр зафіксувати, бо він якраз оцю консистентність дає, да? Тобто ми не, щоб вона була безшовною, да? От. Інколи буває так, що можна скріншот прям зняти, але тут от є така функція. Так, що ти? Чомусь він каже, що це неповнолітній. А бачите, спрацьовують інколи запобіжники. Відсоток генерованого. Ну, отак. Ну, тобто, можливо, от невдало вони от їх кажуть, що це запобіжник. Ну, одним словом, формується друге відео, да, коротке. І потім воно що робиться? Отак от додати файл і вставляється вже з згенерованих відео, да? От, якби тут був другий згенерований шматочок, то він, відповідно, сюди вставився, да? Ну і таким чином ми продовжуємо. От вони тривають по 8 секунд, 8 секунд, 8 секунд і так далі. Воно по ітогу стане якимось довгим таким фрагментом. Це у нас. Ну і в Gemini теж ж є можливість генерувати відео. Чи дасть він отак от? Так він не дасть, ну ладно. В новому. Я референс візьму. Виберу ці параметри. Що тут у нас можливість описати, да? Чоловік і жінка повертаються до нас спиною і йдуть по полю за обрій. Лінк заглянемо. Лінк є потужний комбайн. Omni режим це вплив на рух об'єктів. Ви можете вказати, як там буде у вас
пташка летіти якою швидкістю і куди, замість того, як вона зараз летить. Це така от є омні варіант. Так, ну, бачимо generate і що, власне, generate. Ми можемо погенерувати зображення. Reference optional, тобто прикріпляти можна, прикріпляти не можна. Ну, хочете, не хочете, так. 103 якихось монет. Да? Вказуєте, що тут йде промпт. Об'єкт, стиль, тон, так далі. Video generate. Тобто тут є функції з'являються. Тут ми додаємо стартовий і кінцевий. А так от зможемо. Так ми. Вряд чи. І от так. Ну і описуємо, які дії приводять від першого кадру до другого. Да? Тут їх можемо поміняти. Давайте скажемо. Чоловік повертається до жінки обличчям, жінка повертається до чоловіка, вони починають. А тут вже не будемо не вказувати, бо це буде вже продовження. 60 монеток він з'їсть за це. Роздільна здатність. Чим більше, тим вона. Ага, це VIP. Тільки давайте 720 крапок на дюйм. Тривалість. Що нам дає? 3 секунди. 8, 15, 135 монеток, а у мене 103, 117, 99. Ну, от бачите, у мене 103, 99 майже все з'їсть. Хіба 3 секунди? Ну, я можу показати, так. Да. Native Audio, одразу аудіо буде створюватися. Пішла задача, от задачі всі вибудовуються в правій от частині, да? От поки він там генерується, покажу, що тут було мною згенеровано. Так, це зображення. Це зображення. Ці машини десь у мене вже їдуть. Ага, от що було мною згенеровано. Gemini згенерував, а тут я вже вивів їх, да? Що було зроблено? Дві картинки співставлено. Перший кадр був, де от артисти в театрі, а другий кадр це от. І пішла така трансформація, да? Так. Ну, тут не було ключових кадрів, просто здається, теж так, поведінка цього кубика льда. Так, а де у нас? А, от машини. Десь там вилітають вони. Картинки були згенеровані. А от той, що я вам показував, от він. 11 секунд. Перших 11 секунд. Других 11 секунд. Третіх 11 секунд. Або четвертих. А потім в CapCut, ну тобто відеоредактори можна якісь знайти, де то все зібрати на монтажній. Так. І
Що тут у нас? Так, хлопчик, дівчина. Тобто чоловік, жінка. Так. Ну, вони повертаються, да, все. Ну, тобто, то, що я хотів, то я і задав, да? Наступним би я робив як? Я би взяв оцей кадр, став би першим, а ще десь генерував, або тут же, що вони там вже повернулися спиною до нас, теж рух маленький, да? Потім вони пішли, знов рух маленький, да? От. Таким чином це влаштовано, так? Далі, що у нас по генерації? От бачите, як він відреагував. Він чомусь прийняв, що це неповнолітні, да? З чимось іншим. От бачите, запобіжник, як добре реагують моделі. Ну так, все просто. Тобто, і хоча він з бородою, той чоловік, ну, чомусь він їм здався неповнолітнім. Ну, от так, в принципі, це і добре, да? Це і добре, е, якщо так подумати. Ну, треба міняти і. Блядь, десь у мене цікавий, може, колись згенерований був. І що там? Ну, такого спочатку. Такого. Ну і хочемо продовжувати. Просто взяти там стоп-кадр останній, да, і далі продовжувати. Можна так поступити. Так, добре. Що важливо ще сказати по темі промптінгу? Про тестування про банк промптів спільноти я сказав. До речі, є така можливість використовувати розширення для браузерів в якості помічників, да, в промптінгу. Зараз закриваю зайве. Що це означає взяти? У нас є Chrome той же самий, да? Так. Він. Я позакриваю зайве. Крем. Що ми робимо? У нас є браузер, да? У нього у будь-якого браузера є свій магазин розширень. Да? От йдемо в магазин розширень і пошукайте тут по слову prompt, да? Англійською. І ви знайдете багато розширень. І повключайте, і дивіться, що вони роблять після цього. Я вже повключаю ті, які я тут маю. Ну, давайте кого я тут включу. Оцей. Цей.
Бачите, вони, наше так промптове поле вже отак оточено такими кнопочками, які от кажуть про те, що ці розширення включені. Ну, як вони працюють зазвичай? Значить, е, потрібно сформувати промпт, який роблять фотографічної якості зображення, на якому присутній вечірній Київ, е, підсвічений неоновим світлом. І, значить, тобто є кнопочки, які нам цей промпт, або тут це одне розширення, тут інше, значить, я натискаю, і вони його покращують. Да? Вони його покращують. От. А тут він сформував в форматі, я так розумію, YAML, є такі формати. Можна JSON так само описувати, е, тому що там є об'єкти і властивості. Ну, давайте я так зроблю. От цього задію. А от, до речі, Save Prompt, ви можете його потім зберегти. Зараз я підключусь, тут треба авторизація. Впитування. Так, ну, він каже, ага. Для Midjourney. Так, що він, так, ну-ка, давайте Perfect все ж таки. І раз. І от дивіться, відповідно до його там, спочатку, як я вам казав, на початку йде важливіші деталі, потім вже деталізація йде, і потім 8К, то найбільша якість, яку він може. Значить, якщо дозволяє нам модель це зробити, що я роблю? Я його копіюю, да? Ну і вставляю і створюю зображення. Ну, є сервіси для покращення. Ось один із таких. Prompt Teaser. Yes. Я вам його закину, а ви там розберіться, як він. Тобто він робить покращення в двох варіантах вашого промпта. Ви вибираєте, який вже там вам. В безкоштовному плані дається по одній спробі на день покращити свій промпт. Повертаємося до нашого. О. І от, до речі, от якщо стерти, да, от я кажу, помічаю цю ділянку, кажу йому надіслати.
Зараз прибирає вибрану ділянку. До речі, про планування. Тут заплановані задачі, от можна планувати в чаті GPT. Правда, у мене план плюс. В безкоштовному плані треба думати. Зайти, подивитися. Так, ще пару секунд. Ну, бачите, він прибрав там знак дорожній, да? А от, до речі, якщо я зайду в редагувати повідомлення, не видалити, а от якщо я так зроблю, inpainting, я так зроблю. Замість цього знаку розташуй новорічну гірлянду. Ну, як би це не звучало, хай це як для прикладу зроблено. Да? Ну, тобто зараз ясно, що і в Photoshop вже вбудований штучний інтелект, ну, бачите, і Photoshop не потрібно, якщо ми хочемо щось домальовувати, щось переміщати, щось якось впливати. О, от і все. От і все. Так, що тут із важливого? Із цього сказати потрібно. Ну, так, от помічники я сказав, що є у вигляді баз на сайтах, і можна ділитися там, заходити, брати у інших людей, навіть купувати можна. Здається, prompt-based, там можна і купити промпт. Далі, от такі розширення для веб-браузерів, як помічники наші. Е, Так, ну, яка тут порада для всіх, да? Найважливіше. Регулярна практика на живих задачах, да, вам дасть незрівнянно більше, ніж вивчення самої теорії без застосування. Навичка промптингу, вона розвивається передусім от через такі повторення і аналіз власного досвіду. Хоча б дайте собі за мету, поставте щодня генерувати хоча б один проєкт в одній з трьох модальностей, да, і свідомо скажімо, відносити до того, який отримують результат, як його можна поміняти, да, що в ньому можна покращити. От, в такому ритму, якщо будете перебувати, значить ваші вміння і знання будуть покращуватись. Да? Так. Ну, тут що? Тут модельний проєкт від ідеї до результату. Да? Е, От можна взяти такі, ну, виберете свій, і тут просто наведений, значить, кейс, кав'ярні. Да? Значить, уявімо собі задачу. Невеличка кав'ярня просить підготувати коротку там промо-історію для соцмереж, яка включає статичне зображення для афіші, короткий відеокліп для сторіс і фоновий музичний трек. Ну, перший крок найважливіший створення єдиного стильового брифу ще до генерації. Тобто ми фіксуємо словами теплі тони, затишну домашню атмосферу, ранковий неспішний настрій. І ці формулювання надалі переносяться у всі три промпти, забезпечуючи нам що? Узгодженість. Да? Не може бути, знаєте, якийсь там затишний візуал і при цьому рокова композиція на фоні. Да? Ну, тобто була якась узгодженість,
Другий крок – це генерація зображення інтер'єру кав'ярні та окремо продукту, наприклад, чашки кави з піною характерною. Да? Це зображення стає візуальною основою стилю, яку ми потім використовуємо як референс. Третій крок – створення короткого відеокліпу на основі затвердженого зображення в режимі Image to Video, де замість опису всієї сцени заново ми фокусуємо промпт лише на бажаному русі. Там пара дима над чашкою, легкий рух камери. Да? Четвертий крок – підбір музичного треку, настрій і темп якого ми свідомо узгоджуємо зі стильовим брифом і темпом відеоряду. Якщо відео неспішне і тепле, музика теж має бути неспішною і теплою, а не енергійною чи різкою. І фінальний результат – три окремі елементи, там, зображення, відео і музику, які сприймаються як єдине узгоджене ціле, хоча технічно згенероване трьома різними інструментами. От секрет цієї узгодженості не в спеціалізованому спеціальному технічному прийомі, да? А в дисципліні дотримання єдиного, скажімо так, опису, закладеного на першому кроці. От цей приклад свідомо такий простий, але той самий принцип масштабується на складніші проєкти. Да? Там, рекламна кампанія бренду чи мультимедійний продукт. Чим більше елементів залучено, да, тим важливіше стає роль єдиного письмового брифу як спільної точки відліку. Ну і чек-лист ефективного проміжку. Давайте сформулюємо. От, який зводить головні принципи з всіх 4 розділів в одну коротку робочу шпаргалку, да, яку ви зможете тримати перед очима під час роботи з будь-яким генеративним інструментом. Перший пункт. Завжди формулюйте одну чітку ідею замість кількох змішаних задумів в одному промпті. Це, мабуть, така найчастіша причина посередніх результатів. Другий пункт. Незалежно від модальності, дотримуйтесь логічного порядку елементів. Суб'єкт, дія, середовище і стиль. Цей каркас працює універсально. Третій пункт. Технічні деталі і негативні інструкції додавайте лише після того, як базове формулювання сформоване. Да? І не намагайтеся врахувати все одразу в одному складному реченні. Четвертий пункт. Плануйте щонайменше 3 ітерації як нормальну якусь очікувану частину процесу, а не як ознаку того, що щось пішло не так. П'ятий пункт. Коли результат потребує доопрацювання, змінюйте лише один елемент за раз і порівнюйте новий і посередній варіант поряд. Шостий пункт. Фіксуйте вдалі промпти, якісь вдалі важливі параметри у власному журналі, щоб не знаходити успішне формулювання заново. Да? Тобто десь збирайте. І сьомий пункт. Перш ніж використовувати результати комерційно, обов'язково перевіряйте актуальні ліцензійні умови сервісу та тримайте в голові якісь етичні межі, особливо щодо зображення реальних людей. Да? От з цим чек-листом ви маєте все необхідне, щоб перейти від випадкових експериментів до свідомої керованої роботи з генеративними моделями. Так. Тому практикуйтесь. Да. Тобто найкращий спосіб планувати проміжок – почати застосовувати ці принципи вже сьогодні на реальних задачах. Так, в принципі, все. Тоді не будемо далі. От ми залишимо тоді скажімо, на завтра, напевно, частково про те, як в різних професіях. Тут не всі слайди, так скажімо, тут іде повторення, ну, на якісь моменти звернемо увагу. Так, ну що, на сьогодні тоді будемо завершити. Так, третій модуль я розміщу, бо він ще не розміщений, і ви можете ознайомитись з новими презентаціями і описом. Тоді на сьогодні я буду завершувати. Дякую вам за увагу і вже з новими знаннями ви можете десь застосовувати ці знання на практиці самостійно, створювати якісь, скажімо так, роботи для себе, то потім будете виходити на загал, скажімо, для якихось інших людей генерувати. Що ж, дякую за увагу і до зустрічі завтра о 9:30. Вам дякую. Дуже Дякую дуже вам. цікава інформація.
Так, прошу, будь ласка, і до завтра.